хочеш айфон. Ага. Але мама не дає грошей. Ага. Це питання можна легко вирішити. Як? Просто зайди на мій канал Рдені. Підпишись і дивись відео. Знайомтеся, україномовний блогер із аудиторією 154 тисячі в Ютубі, 54 тисячі підписників в Телеграмі і 30 тисяч в Інстаграмі. Так, це той чувак, у якого ролики набирають сотні тисяч переглядів, і який постійно на перших місцях в трендах Ютубу. І зараз ми проаналізуємо весь шлях його успіху, як він став таким популярним. Я от дивлюсь різні статті, різні відео, але там якось пише незрозуміло. А тут ви побачите все. Народився Рдені у селі, як і всі ми. На даний момент йому 18 років. Напевно, оскільки точної інформації про це немає ніде. До того ж, він говорив, що навчається в 11 класі. І я так собі прикинув. Якщо знаєте більш точну інформацію, то обов'язково напишіть в коментарях. Стоп, у нас що тут, біографія Шевченка чи шлях блогера? Вся історія починається із геніального ролика про заробіток. Зараз я вам розкажу декілька способів, як заробити школьнику. На якому у нього непогано так вдалося підняти переглядів. І не тільки. Такі ролики він випускав протягом 3 років. На цьому йому вдалося набрати 5 тисяч підписників. Тут можна було би закінчити, але я вам скажу, що велику роль на розвиток українського, повторюсь, україномовного контенту попливало відео про блогерів. Особливо після того, як він зробив кілька роликів про Діму Варварука, йому вдалося набрати 154 тисячі підписників на Ютубі. Так, дорогі підписники, я вас обманув. Все, що було сказано в цьому відео, це є пранк. Це тому, що історія Рдені є набагато простішою. Рдені – це проект Кучми. Кучма перепродав його Ющенко і так пішло-поїхало. І тепер він агент-олігарх. Тільки не потрібно писати в коментарях, що я набрав перегляди за допомогою його персони. Я зробив це відео тільки тому, що мене мотивує його персона. Як простий хлопець із села добився такого успіху. Ну все, я дякую тобі за перегляд. Також напишіть в коментарях, чи мені брати ще якогось блогера на розбір. Чи закриваємо цю рубрику. Коли я сів записувати це відео, я вирішив не пудрити вам мозги і просто говорити по суті. Через це відео вийшло таким коротким. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал